Слава Ісусу Христу! Дійсно, наш Господь, Він вартий всякої похвали, і Він гідний слави. Тому що, коли Він возносився, то Він пообіцяв учням своїм, що Він прийшле іншого утішителя, який прибуде з вами до кінця віку. І пройшло небагато часу, і був посланий Дух Святий, який злинув на апостолів і інших учнів. Часто можна почути таку фразу, що цей час, нинішній час, час, в якому ми живемо, це є ера чи епоха Святого Духа. І ця ера розпочалась з того, що Дух Святий злинув на апостолів, які в той час являли собою першу ранню церкву. Зійшестя Духа Святого супроводили дивні ознаки, надзвичайні ознаки. Це був і шум із неба, і ми читаємо в Слові Божім, що поділилися такі язики, немов би полум'я, немов би вогонь, і осіли на кожному з учнів. І також вони почали говорити іншими мовами. Вони почали говорити мовами тими, яких вони не вивчали спеціально. Але, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що знаходилося дуже багато людей, які говорили на різних мовах. Це були мідяни, парфяни, і римляни, і греки, і інші сьогодні було читане це місце. І вони розуміли те, що звіщалося. Вони розуміли, що апостоли проповідують про великі діла Божі. Унаслідок сповнення Духом Святим перші християни отримали можливість проповідувати Слово Боже зі сміливістю. І ця проповідь, вона теж не була голослівна, вона супроводжувалась певними надприродними ознаками. Це було і уздоровлення, це було і вигнання бісів, це було і воскресіння, а також інші речі. Ці ознаки, вони стверджували проповідь апостолів і надавали їй авторитету. Вони були свого роду палицею чи жезлом Мойсея. Пам'ятаєте, коли Бог обрав Мойсея і сказав, ти підеш і виведеш ізраїльський народ з єгипетського рабства? А він каже, а хто ж я такий, каже? Скажеш, що Бог тебе послав. А який Бог? Що вони скажуть? Як вони мене сприймуть? І ось Бог каже, візьми свою палицю і кинь. Він кинув, вона перетворилась в змію. А тепер каже, візьми її за хвіст. Взяв за хвіст, вона знов стала палицею. І він прийшов до фараона, він показував ці ознаки і також багато інших ознак, через які фараону вже не було куди діватися, і він все ж таки відпустив народ. І оці маніфестація оцих чудес і знамен, яка супроводжувала проповідь, вона мала десь приблизно таке саме значення, тому що в той час жили люди, вони поклонялися і різним богам, були різні релігії, але от те, що робив християнський Бог, жоден інший не міг цього робити. Але давайте ми так подивимося просто, чи Дух Святий, от, чи він почав тільки з цього часу діяти? Чи він почав діяти лише 2000 років тому, а можливо і дещо раніше? Сьогодні в мене є бажання говорити про дію Духа Святого в житті царя Давида. Чому я обрав Давида? Наша Біблія, канонічна, яку ми всі маємо, вона містить книгу псалмів. І це є найбільша книга в Біблії. Там є 150 розділів, чи псалмів, чи глав, як хочете назвіться. Вони всі різні між собою, за розміром, за змістом. Є такі більш плаче там Давид, є, що вихваляє Господа, є, що, здається, він в страху, всі оточили його, виливає своє серце перед Богом. Звісно, що ці всі, оці псалми, вони не всі належать Давидові, але багато з них таки належать йому.
Ми з вами кажемо, і ми так віримо, що Біблія – це книга, яка є натхнена Духом Святим, натхнена Богом. Отже, виходить, що Давид і інші автори книги псалмів, вони теж були під Господнім керівництвом, раз їхні твори війшли в цю святу книгу. Псалми часто є пророчими, тобто вони містять певну інформацію, яка стосувалася не того часу, в який писалися псалми, а стосувалася багато років, які ще тільки мали наступити. Тобто описуються події, які мали відбутися у майбутньому. І є багато речей і в псалмах, які стосуються приходу Господа і Спасителя Ісуса Христа. Але давайте ще один текст зачитаємо. Це є апостол Петро, 2 Петра, 1 розділ, 21 вірш. 2 Петра, 1 розділ, 21 вірш. Ось що каже апостол Петро, він говорить якраз про мужів, про пророків, старозаповітніх пророків. Він каже так: «Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим». Чи чуємо, що він каже про старозаповітніх пророків? Це були мужі, які були проваджені Духом Святим. Скажу більше, що пророцтво без Духа Святого – це не пророцтво. І ми знаємо багато випадків і з минулого століття, і тепер, коли люди старалися щось пророкувати. Ну, чи, можливо, зважаючи на свій досвід, вони хотіли передбачити ті чи інші події. Ось буде так, але приходить час, і нічого не збувається. Але зовсім по-іншому оця справа є, коли пророцтво натхнено дійсно Духом Святим. І багато пророцтв, я не знаю вже точної кількості, які були записані в Старому Заповіті, вони відбулися з дуже великою точністю, зокрема в Новому Заповіті. Отже, пророцтво без Духа Святого – це не пророцтво. І ми бачимо, і зараз ми ще будемо читати кілька текстів, на які ссилаються новозаповітні автори, і саме про Давида, коли він пророкував. Ось давайте ще один такий текст. Це є «Дії святих апостолів», 1 розділ, 16 по 18 вірш. «Дії», 1 розділ, 16 вірша. Це пише, якщо вірити традиції, це пише євангелист Лука. «Мужі, браття, належало збутись Писанню, тому що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив, бо він зарахований з нами, і жереб служіння оцього прийняв, і він поле набув за заплату злочинства, а впавши з торчма, він тріснув надвоє, і все нутро його вилилось». Ось такий старозаповітній текст. І апостол, він ссилається на цей текст і каже, що Дух Святий устами Давида. Дух Святий прорік через Давида. Дух Святий прорік задовго про колишнього апостола Юду, що він набуде поле, що він повіситься. І це відбулося. І здається, знаєте, можна би було, собі не раз так от думаю, а можна би було, от щоб воно не відбулося, от піти і щось по-інакшому це зробити. Ну, не пішов би Юда, не повісився, не набули би оці церковні, ну не церковні, а як то храмові служителі, не набули би це поле, взяли би, десь ті гроші потратили. Ні, вони зробили точно так, як було сказано. Вони це зробили. Тому що Слово Господнє, воно не повертається порожнім. Воно це є дія. Слово Господнє – це є дія. Воно робить дію. Давайте ще прочитаємо. Євангелист Марко каже, 12 розділ з 36 вірша. Євангелист Марко, Євангеліє від Марка, 12 розділ, 36 вірш. Дивіться, що каже він.
Адже той Давид Святим Духом сказав: «Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм». Той Давид Святим Духом сказав. І тут вже є пророцтво про Ісуса Христа. І це, знаєте, дивний текст. Сказав Господь Господу моєму. Ви тільки вслухайтесь це. Сказав Господь Господу моєму. Я, коли готувався до проповіді, мені було цікаво, а от як євреї сприймають Духа Святого? Як вони до нього ставляться? А ніяк не ставляться. Ніяк не ставляться, вони не вірять в це. І от такі тексти мали би десь заставити задуматися, як це Господь сказав Господу. Не можуть задуматися ніяк. Ось ми бачимо, було два текста з Нового Заповіту, які посилаються на Старий Заповіт, де Святий Дух говорив через псалмоспівця Давида. Давайте подивимося на початок служіння Давида. Ну, ми всі знаємо, що він що робив? Пас отару свого батька, так? Пас вівці, був пастухом. Тому я би хотів просто зараз, щоб ми відкрили ще один текст. Це є перша книга Самуїла, 16 розділ і 13 вірш. Перша книга Самуїла, 16 розділ, 13 вірш. Був такий пророк Самуїл. Власне, це його і книга є. «І взяв Самуїл рога оливи, та й помазав його, Давида, тобто, серед братів його». І далі читаємо. «І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі». І ми бачимо, що коли оцей пророк Божий, муж Божий, вірю в якому теж був Дух Святий, він приходить до Давида, виливає цю олію на його голову, і дух Господній сходить на Давида. Вже дещо пізніше Давид сам про себе скаже, і про це пише також Самуїл, друга книга Самуїла, 23 розділ і 2 вірш. Давид сам про себе говорить. «Дух Господній говорить мені, а слово Його на моїм язику». Тут ми бачимо, що Давид не був просто псалмоспівець. Я думаю, в той час жило, напевно, багато людей, які писали хороші пісні. І про Ізраїль, можливо, і про Господа. Але Давид мав усвідомлення того, що в ньому є Дух Господній. І десь я так подумав про те, що нехай навіть з книги псалмів, нехай хоч буде 100 Давидових псалмів, інших там, Асафа, ще когось. Думаю, що він, можливо, більше написав. За своє життя він міг більше написати. Але чомусь от саме певні псалми війшли в Біблію і стали святими. Давид мав того усвідомлення, коли через нього говорить Дух Святий. Цар Давид любив Бога, виконував його заповіді, як ми вже чули, долучився до написання Біблії. І була ще одна цікава характеристика. Він вмів добре грати на гуслях. Вмів, як ніхто. І грав так, що під час гри на музичному інструменті злий дух відступав від царя Саула. Брати, сестри, зараз є багато хороших музикантів. Хороша апаратура, можна звук виставити, от я говорю не дуже голосно, ви чуєте мене, можна на всю зелену визвучити. Тоді такого не було. Але коли рука Давида, не знаю, як там, так вона чи так, торкалася цього музичного інструменту, дух злий відступав. Ви уявляєте, яке це, ну скажімо, помазання було на царю Давиду? Не треба було розмови, не треба було проповіді, не треба було молитви. Взяв, доторкнувся, і дух злий
відступав. О, ми би хотіли мати такого брата в нашому зібранні. Як ви думаєте? Добре би, щоб такий брат був. Це одна сторона Давида. Але якщо ми візьмемо окремі епізоди з його життя, то його іноді навіть важко назвати в нашому смислі християнином. І знаєте, що Біблія цього не приховує, не прикрашає, вона не згладжує кутів, щоб було, знаєте, от колись от всі лідери і вожді колишнього Радянського Союзу, чи зараз там беремо Північна Корея, інші країни, ідеалізують вождя. От все, що було погане, все нівелюється, а тільки хороше, тільки хороше. От Біблія так не поступає. І ми знаємо з тої самої Біблії, що Давид пролив кров невинної людини, він вбив Урію руками інших людей, він вчинив перелюб, він мстив своїм ворогам і інше, і інше. І коли ми чуємо такі речі, ми можемо сказати, о, ми би не хотіли бачити таку людину в своїй церкві. Ми би не хотіли, це не хороший християнин. Але є одне але. Цей чоловік, Давид, я десь вірю, що саме от після таких моментів, коли він впадав в гріх, появлялися ось такі псалми, псалом 50-й. 13-й вірш, псалом 50-й, 13-й вірш. «Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене». Так каже цар Давид. В цих словах відчувається велика скорбота, і він розуміє, що він є ніщо і залишається ні з чим. Він розуміє те, що Дух Святий – це є найбільша цінність, яку може мати людина. Давид боявся втратити Духа Святого. Чому боявся? Я думаю, все дуже просто, адже він мав чудовий приклад. Він мав чудовий приклад того, коли Дух Святий відступає від людини. Він бачив це все на власні очі. Ось перша книга Самуїла, 16 розділ, 14 вірш. «І Дух Господній відступився від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа». Дух Господній відступився від Саула, а напав дух злий. В народі кажуть, що святе місце пустим не буває. І Слово Боже теж про це каже, що коли дух злий виходить, от людина пройшла якийсь певний етап, скажімо, очищення, і ця хата вимитена, чистенька, то якщо там не заселяється Дух Святий, то цей повертається і приводить з собою сімох ще зліших, і буде, каже, тій людині гірше, аніж було до того. Цар Давид боявся втратити Дух Святий. Це страшна річ, але Слово Боже нас попереджає не тільки про втрату, але дивіться, що пише апостол Павло в посланні своєму до Ефесян, 4 розділ, 30 вірш. Павло до Ефесян, 4 розділ, 30 вірш. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Не йдеться там про навіть відступлення, втрату Духа Святого, а каже, навіть не засмучуйте його. І коли ми читаємо оцей четвертий розділ до Ефесян, перечитайте, там є перелік, що засмучує Духа Святого. Як до цього тексту, так і після нього. Там є ціла низка речей, які засмучують Дух Святий. Християнин, який зростає в Господі, який вчиться, який живе з Господом, він не повинен засмучувати Духа Святого. Ще одна річ, про яку би хотів говорити, це те, що Давид усвідомлював те, що від Духа Святого неможливо заховатись. Він про це каже так, Псалом 138, 7 вірш. «Куди я від Духа Твого піду?
І куди я втечу від Твого лиця? Це питання риторичне. Він не сподівався отримати відповідь. Ось, мовляв, він в Бога питає, куди я піду, Господи, скажи місце, і я піду. Ні. Давид хоче сказати, що куди би я не пішов, і він далі там в цьому псалмі продовжує, я піду туди, спущуся там в преісподню, ти там, ти всюди, Господь, ти всюди. Давид усвідомлював, що від Духа Святого не сховаєшся. Де б ти не був, що б ти не робив, Бог знає все. Пригадую, коли я ще був дитиною, знаєте, дитина, от вона десь так, ну, вірить, що батько знає все, та? Особливо ті маленькі такі ще діти, вони, ну, що не спитай, батько на все знає відповідь. Але по мірі свого зростання, коли ми ростемо, ми починаємо хитрити. Може, батько чогось не знає, ми щось там зробимо таке, що батько про це не дізнається. І ми робили такі речі, ну, це все одно потім виходило, і ми за це отримували своє, було певне наказання. Батьки розуміли багато чого, і мало того, вони могли багато що передбачити наперед. Тобто, я знаю, в мене дитина моя, коли росла, і знаєте, він йде такий, як діти малі ходять, він йде, хитається, і йде собі, йде. І він не бачить попереду небезпеки ніякої. Він нічого не бачить, він йде вперед. Але ти, як батько, ти бачиш, от там є камінь, він зараз за нього зашпортається. І ти йдеш, ту дитину раз там через цей камінь переставив, переніс, і він собі йде далі. Батьки можуть дещо передбачати наперед. І в цьому плані ми можемо десь нашого Господа, і навіть в особі Духа Святого, ми можемо прирівняти от до, саме до батька, до люблячого батька. Звичайно, для тої людини, яка має що приховувати від Бога, яка хоче щось приховати від Бога, яка є неслухняна Богові, для неї це зле. Оце, що говорив Давид, куди я від Духа Твого піду? Куди піду? Нема куди піти. І це зле. Здається, їм часом хочеться от. Та і нам часом хочеться. Десь би така комірка, от щоб там Бога не було трошки хоча б. Це стосується неслухняних. Але коли ми говоримо про слухняних, якими би мали бути ми, і ми прагнемо такими бути, що це для нас дає, те, що Бог все бачить? Оцей контроль Божий. Оця всюди присутність. Брати і сестри, це нам дає захист. Тому що ти знаєш, куди би ти не йшов, що б ти не робив, де б ти не був, ти знаєш, що завжди Бог дивиться за тобою. Твоє життя, воно не є поза ним. Він дивиться за тобою. Його очі бачать тебе. От люди такі великі, високого рангу, державні мужі і інші, які мають статки, вони наймають собі охоронців. Це є люди, які спеціально навчені, в них є реакція, в них є зброя, вони знають, як це робити. Але коли ми дивимося історію різних країн, в тому числі, там, наприклад, Сполучених Штатів, скільки от президентів померло від рук убивць. І, здається, і охорона була, і все було. І не вберегли. Тому що охоронець, який би він не був, він є людина, і його можливості, на жаль, обмежені. Але наш Господь, він є безмежний. Він є безмежний. І завжди дивиться, і ніщо в нашому житті не відбувається без волі Його. Тому, брати і сестри, як бачимо, оця теза, що ми живемо в епоху чи в еру Духа Святого, вона досить обмежена. І ми бачимо, чітко ми побачили, що Дух Святий як діяв в Старому Заповіті,
Потім він зійшов на церкву, почалось особливе служіння. І віримо, що він буде ще діяти до того часу, поки прийде Христос. Він діяв завжди, як і вся Божественна Трійця. Тому за це нехай наш Господь буде прославлений, особливо за ці обітниці, охорони, в плані того, що Він завжди за нами дивиться. Нехай Він за це буде прославлений і возвеличений на віки вічні. Амінь. Молимось.